Чого прийшов, друже? Чи поцілунком подаєш мене? Зачекайте, у нас була мирна домовленість. Хочеш жити? Бери свої 30 срібняків і тікай звідси. Вина твоя у твоєму безумстві. Невже тобі важко сказати кілька слів для оправдання? Ти зрозумів, що царем ти не станеш. Моє царство не від світу цього, і влада є лише в руках мого отця. Я починаю дратуватися, але бачу, що ти просто безумець. Виведіть його. Я вийду до народу та прийму рішення. Як вели звичай, в час свята Пасхи одного засудженого можна відпустити. Тож я покараю Ісуса та й відпущу. Але я не знаходжу вини в ньому. Що маю робити з Ісусом із Назарету? Я не винен крові праведника цього і вмиваю руки. Зупиніться, славні воїни римські! Шановна пані, в чому справа? Я вам подарунок принесла, що ви перепочили трохи. Вельми вдячні. Поділимося порівну. Анумо, зробіть йому корону. Давайте відпровадимо царя в останню дорогу, як належиться. Славний цар у короні. Кланяйтесь всі цареві юдейському. І про плащ царський ми не забули. Проречи, Христе, хто тебе вдарив? Подейкують, що дружина Пилата діє підкупом, щоб допомогти засудженому. Клавдію обличчя. А я, коли дізнаюся, хто гроші взяв, покараю особисто. Можеш іти? Піднімайте його і рушаємо. Ісусе, синочку мій рідненький, як змінилося твоє світле обличчя, як залила його кров. Чому так сталося? Чому не я, а ти стоїш на цій дорозі? Віддай Христа мені, і я понесу його замість тебе. Навіщо ці всі муки, дитино моя? Матінко, не плач. Я дуже люблю тебе. Але так забажав мій отець. Це його воля, яку я маю виконати. Син людський має перетерпіти задля того, щоб спаслися інші. Не стимеш хрест із цим засудженим. Помилуйте, я також несильний. Іду з поля, цілий день працював до утоми. Це наказ римського центуріона. Повір, ти зараз все зрозумієш і матимеш вічну нагороду. Що ж ти за чоловік? І звідки ця думка у мене, що хрест цей і твій, і мій, і всього світу? Що тобі, мужна і добра дівчина? Я хочу чимось допомогти тобі, хоча обідру твоє спітніле обличчя. Люди, люди, погляньте всі, це чудо! На хустині відбився його образ. Невже ви досі вважаєте цього чоловіка за злочинця? Подивіться, які страждання та муки! За що йому все це? Знову падіння, таке враження,
що цей хрест дарують усі наші гріхи. Ісусе, Ісусе, за що ти так страждаєш? За що терпиш усю цю кару? Наші серця і серця усіх матерів обливаються кров'ю за тебе. Не плачте, дочки Єрусалимські, за мною, а плачте за собою і за своїми дітьми. Бо близько час, коли вони скажуть горам: «Упадіть на нас», ось про це думайте. Надія тільки на ще одне останнє чудо. Ісус втретє падає, якби можна ще хоч раз піднести йому хрест. І ще хочу б раз обтерти його обличчя. Про що ти говорив із первосвященником? Він обіцяв мені винагороду, якщо ми ризикнемо оцього із додатковою жорстокістю. Рому підмішку йому, щоб не вмер зразу, а довше мучився. Та й цвяхи то всі ще візьмемо. Ах, ти жорстокий грошулю. У нас домовленість все ділити порівну. Тобі і так дісталося більше від фаворахалдію. Той жереб на плаш виграв ти. Тепер мені лежить більша частка. Все, що через цього тижня нам сваритись, домовимося. Ну і швидше за роботу, от і лону вже йде. Швидше виконаємо страту, швидше звільнимося. Чому читаєте? Тіння крил, ні шум колісниць. Подивись, чого ти добився, тепер ти зігнієш, а тіло твоє залишить на корм стерв'ятникам. Зійди з хреста, ти ж робив багато чуд, чому висиш? Отже, ми не помилилися, ти брехун, тому здохни. То ти Христос, той, який зцілював і робив дива. Як ти опинився тут? Чому не слухаєш нарікань на себе? Зійди з хреста, якщо ти справді Син Божий. Спаси себе, ха-ха, і нас, якщо можеш. Добійся Бога, злодію нечистий. Як ти можеш насміхатися з цього праведника? Він покутує ту саму кару, що й ми, але нічого не зробив подібно. Ісус, згадай мене, коли прийдеш у царство своє. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Спраглий я. Елой, Елой, лама савахтані. Дивись, Ілью кличе. Подивимось, чи прийде Ілля його рятувати. Звершилося. Отче, у руки твої віддаю духа свого.
Центуріони Лондона, дозвольте зняти тіло Ісуса та накажіть воїнам, щоб допомогли нам. Ми маємо дозвіл, підписаний самим Понтієм Пілатом. Я сам увірував, бо мав велике чудо, тому не суперечу. Страшне видовище. Я його мати і хочу бути із своїм сином. Сину, синочку мій, дитина моя люба, невже так мало бути, що двічі тримаю тебе на руках, колись маленького, усміхненого, живого, а зараз понівеченого, закривавленого та мертвого. Сторожу немає, і камінь відкочений. Дивися, ось якийсь чоловік в білій одежі. Бажаю я, щоб усі спаслися. Я кожному приготував вінець. Для всіх людей я Альфа і Омега. В мені початок, і в мені кінець.